Сьогодні 30 колективів Палацу культури «Молодіжний» займаються на своїй базі у будівлі, реконструкцію якої ще не розпочали. В Палаці культури займається 30 колективів, 12 з яких носить почесне звання «Народний зразковий». Це майже 1000 дітей, дорослих, пенсіонерів. У нас різні вікові категорії задіяні. Наші заклади відвідує майже 300 тисяч людей в рік, коли це був добрий рік, без карантину. Будівлю Палацу культури збудовано у 1957 році на двох фундаментах. Та частина, в якій ми зараз знаходимося, це перший фундамент. Тут знаходяться два танцювальних зали, ми зробили тут частину кабінетів. Вони залишились. В частині кабінетів ми просто побудували перегородки, щоб могли займатися колективи. А друга частина, яку знесено, там знаходилась сцена. Там була лише сцена та два кабінети. Тому займаємось ми поки що тут. Ідея реконструкції Палацу культури вперше з'явилась 10 років тому, говорить начальник міського управління культури Юрій Любаров. Перший проєкт замовили у 2013 році. Були зроблені експертизи. Реконструкцію почали у 2017 році. На сьогодні виконані роботи на 25 мільйонів гривень, які досі не оплачені. Вартість повної реконструкції – майже 400 мільйонів гривень. Розглядаючи це питання, депутати профільної комісії міської ради визначились – такої суми у міста немає. Було поставлено питання, що головний розпорядник збирається робити відповідно до того, що вже кілька років поспіль не ведуться роботи і в цьому році не заплановано в бюджеті грошей на відповідно ці роботи. Рекомендували головному розпоряднику розробити системний підхід, на основі якого ми будемо приймати рішення, тому що видьоргувати один заклад і робити з нього піар – це неправильно. Комісія доручила управлінню культури звернутись до проєктантів, щоб ті запропонували менш витратні варіанти реконструкції. Юрій Любаров говорить, чекають на висновки фахівців. Я вважаю, що нічого зайвого там взагалі не було, і зменшити проєктні роботи, кошти проєкту, можливо, тільки за рахунок того, щоб розділити цей проєкт на деякі пускові черги. Перша черга, друга і таке інше. І тоді можна буде розглядати, що ми зможемо зробити за кошти міста, що ми можемо зробити за кошти держави, тому що розуміємо, що це дуже великий амбітний проєкт. Зрозуміло, що грошей немає в такій кількості, але вони не потрібні 400 мільйонів одразу. Я залишила проект, я залишила презентаційні ролики. Сподіваюся, що депутати розберуться, все ж таки зрозуміють, що це треба. У відремонтованому Палаці культури планують до вже існуючих творчих занять додати нові форми роботи. Він пішов на заняття у свої колективи. Займається танцями, вокалом, цирком, театром та чим завгодно. Тут же він може потрапити на курси англійської, математики тощо. Мені хочеться створити центр, який ось ми забрали цю дитину і віддали його щасливого і задоволеного батькам. Консервувати будівлю в стані недобудови не можна, говорить голова обласної адміністрації Віталій Кім. 21-й рік він не включений у об'єкти, які будуть фінансуватися. Якщо ми знайдемо зараз інші джерела чи програми державні, які там, чи програми президента, чи прямо уряду, то він у нас вже на виду один із перших, який потребує фінансування. Цей проєкт міністерству подобається, і він регіон буде. Питання лише в грошах та часі, коли це зробити, хто буде співфінансувати. Тому це питання, позиція моя однозначна, що треба його добудовувати, його не можна консервувати. Я вважаю, що якщо міністерство зможе виділити частину грошей, тому що грошей треба чимало на цей проєкт, то місто також зможе, я думаю, пострахувати. Вона буде дивитися по бюджету. Миколаїв заслуговує на новий сучасний палац культури, говорить Юлія Захарова. Я щиро вважаю, що Миколаїв – місто мистецтв. У нас звикли казати ось у Києві, ось в Одесі. І Київ, і Одеса – прекрасні міста, але хто сказав, що Миколаїв гірше? За рівнем мистецтва Миколаїв вище. Всі наші вихованці, всі батьки дітей, всі, хто відвідує наші гуртки, мріють про оновлений палац культури. Тому що нам реально не вистачає місця займатися. Навіть коли в нас ще був цілий будинок культури, палац культури, вірніше, то нам все одно не вистачало місця. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.